програму, що розмова, яку я вам пропоную, відбулася понад 23 роки тому на Зеньківчанському вечорі у Львові 28 березня 95-го року. І спроєктуйте оцінки, аналіз, висновки пані Ліни на сьогоднішні українські реалії. Отже, запрошую до перегляду. Оці настрої, котрі зараз, може у вас у Львові якісь інакші, але ви знаєте по всій Україні, як то воно. І я би хотіла, щоб кілька слів ми про це сьогодні поговорили, бо не бачились 3 роки. Розумієте, навіть один депутат, досить такий, навіть поважений депутат по телебаченню українському, сказав: «Я розчарований». Ви знаєте, а я не розчарована. Річ в тому, що держава – це ж не жінка, що можна зачаруватися, розчаруватися. Держава – це дуже серйозне діло. Та ще нам, українцям, її збудувати. Я не розчарована, я обурена. Я обурена тим, що багато хто був не готовий до таких труднощів. Ну, а як же? В історії ж на прогульку не ходять. Тепер дивіться, що буває. От телебачення, екран. Там хтось виступає, хтось говорить, і раптом за екраном, голос за кадром, роздратований жіночий голос. Що це за держава? Да що ми за народ такий? Ви знаєте, як можна самим про себе, про своє найрідніше, про мрію нашу, щоб була така держава, як можна кидати такі безвідповідальні слова? Да що ми за народ такий? А я вам скажу, що ми народ, я думаю, прекрасний. Тому що, думаю, у нашому нудному світі прагматичному ніде, я думаю, немає такого зараз уже народу, може, десь є, слава Богу, як оце у нас, щоб приїхав письменник із Києва до вас, львів'ян, щоб грав такий запорізький марш і щоб ми так стояли. Розумієте? Це значить, що в душі є щось таке святе, і воно так звучить геніально, як наш запорізький марш. І після цього казати, що ж ми за народ такий, ну, може, в масі своїй. Ну, от зараз ми про масу трошки подумаємо. Це щось відбувається дуже негарне, що всім здається, що все геть погане. Мені здається, ви знаєте, колись пірати, ще ті пірати, давні, для того, щоб збити корабель з курсу, підкладали під компас сокиру. І коли корабель почало водити, і він збивався з курсу, піратам було легко захопити цей корабель. Я боюся, що нас збивають з курсу. Я ніколи не питала, що мені говорити людям, коли аудиторія. Але одного разу минулого року, і то саме в одній такій європейській країні, де дуже гарний наш посол України, я його запитала: «Скажіть, будь ласка, що би ви хотіли, чим я можу бути тут корисною?» Він каже: «Я вам нічого не диктую, але, пані Ліно, Бога ради, скажіть щось позитивне, бо тут приїжджають з України люди і такі жахи розказують про Україну, що, каже, потім діаспора до мене приходить, і я не знаю, що їй казати, так лякають. Я навіть дізналася, хто це приїжджає, хто лякає. Я думаю, що ці люди не мають права розповсюджувати про Україну такі дикі і некрасиві чутки».
Розумієте, в кожному, причому це все, оця сокира піратська під наш компас, вона підкладається дуже хитро. Вона іноді так підкладається, що люди навіть не розуміють. От, ну, наприклад, нещодавно по українському телебаченню після новин мила жінка, астролог, говорила, що віщують зорі. Ну, наш народ той знав, що ніч, яка, Господи, зоряна, місячна, і думає, що зорі – це щось таке високе. От, пісні співають. Українці, доти українці, допоки світить, а українці ж таке все українці, допоки світить нам одна зоря. А нам, між іншим, цю зірку, зорю можуть погасити. Так от цей астролог що каже? Астролог з Москви. Зв'язди, причому, що цікаво, що зорі, про котрі український народ співав завжди, зорі знають тепер багато. Вони навіть знають про теплопостачання, про реформи, про Кучму, вони все знають, зорі. І от астролог із Москви говорить, що зв'язди предсказують, слухайтесь, зв'язди предсказують в следующем году развал той системы, которая пыталась быть стабильной с 1991 года. Какие зори підлі бувають у астрологів. Наша біда. Оскільки у нас однімали дуже довго історію якихось людей, цілі етапи нашого розвитку, нашу гордість, гідність, то тепер люди прихопилися до того всього і менше дбають про футурологічні всілякі справи, менше думають про майбутнє, і відбувається процес анахронізація національної свідомості. Мені прикро це казати, але все-таки так десь на загал є таке явище – анахронізація національної свідомості. Друге явище – фашизація імперської свідомості. Причому фашизація не така якась, знаєте, що така з пазурями, з страшними словами. Ні, вона дуже м'яка фашизація. Просто люди перестали усвідомлювати, що коли убивають у Чечні, то це фашизм. Там у Москві зараз навіть вчені, навіть, по-моєму, президент замовляє мало чи не Академію наук виробити точку зору. Що таке фашизм? От що таке фашизм? А фашизм на кожному кроці. Ви, мабуть, бачили ізвестія Рів. А у Рів згребли всіх – росіян, чеченців, всіх, хто був побитий, там лежав довго на вулицях Чечні, і їх згребли в один Рів. Так це ж той самий Рів, котрий був у Винниці, котрий у Биківні, котрий в Куропатах. Це ж ті ж самі рови, це ж фашизм. А над ровом стоїть руський священник з кулеметом на плечі. І дивиться, і він вважає, що да, супостата треба вбивати. От фашизм. Справжній фашизм. Причому нерозуміння наших проблем – це теж моменти фашизації свідомості. Тому що якщо говорять про себе, там в імперії колишній, що нам нужна об'єднуюча ідея, сцеплення в обществі, розобщенне общество, національно-патріотична ідея, от що нам нужно. Тоді ця ідея доведена, самі знаєте до чого, що там уже свастика з'являється, але теоретики кажуть, що це ж не свастика, це не фашистка, це давній, це давній русський солярний знак, читай, Київської Русі. Цієї свастики може лягти на нас.
І що ж виходить? Що ця фашизація не розуміє. Для них так. У них це патріотизм, а у нас це сепаратизм. Змієте, зараз в Криму такі речі відбуваються, але навіть фашизація буває у частини нашого російськомовного населення. От я в поїзді сьогодні їхала. Це ж страшно. Які люди їдуть до вас у Львів? Вона на мене посмотрела, сказала, о, корінна львов'янка. Я кажу, уявіть собі, корінна киянка, не може бути. Ви розумієте, що? Я кажу, а ви розумієте, що, розумієте, от в Криму таке діляється, корінне населення, кажу, корінне населення Крима, кримські татари, вони депортовані. От. І от дивіться, коли в Естонії якогось Петра Рожка, ось недавно передавали, депортують. Крик щинився по телебаченню, по Останкіно, депортують із Естонії нарушення прав чоловіка Петра Рожка. Та куди ж його депортують? На історичну родину. Радіть треба виїхати в Росію, поцілувати землю і жити там. А? Ну це ж елементарно. Це ж не на Колиму, не на Воркуту. І не так, як кримських татар депортували, або ті кавказькі народи, або вивозили за одну ніч пів Риги. Ото була депортація. Розумієте, і дуже страшно, що певна частина населення, а то саме, на жаль, російськомовного населення, не розуміє, що в Криму треба ходити на вшпиньках і боятися того, що вони приїхали на місце такої трагедії, яка там сталася. Знаєте, у нас із татарськими ханами були всілякі проблеми. От, і хан Іслам Гірей зрадив Богдана, і все, я про це писала, і все. Але це були наші сусіди. От, і було прекрасних багато сторінок. І взагалі треба бути справедливими. Приїхати, оселитися на чужій території і зараз отаму піднімати шум – це є теж оті моменти фашизації свідомості. І третє жахливе, що сталося – раптом піднявся рівень і розлилася плебейська, плебейство розлилося. Змієте? І раптом з'явилося основою суспільства, зробилося охло, для котрого ідея головна яка? Щоб квартира була і на прилавках було. Зверніть увагу, що кожна держава створює свою ідеологію. Кант сказав колись, зауважив, що жодна держава не робить зусиль для морального виховання своїх підданців. Вона, а це правда? Що робиться для морального виховання? Хіба не можна з того телевізора густим потоком пояснювати оці самі гуманітарні ідеї, щоб кожен знав, що сепаратизм – це не сепаратизм, що любов до своєї батьківщини – це високе почуття, що антисемітизм – це погано, що в Криму не можна так робити, що треба повернути, дати людям їх, повернути їхню історичну батьківщину, що в Чечні робиться фашистська розправа над народом. Це ж могло б іти потоком. А тут пробіжиш по клавішах, і такі звуки, знаєте, всілякі. Оце я недавно вімкнула телевізор, а воно як закричить. Сволоч, ненавіжу, прекрати. Ну, якщо це в їхньому менталітеті отако кричати, то хай, розумієте? А чого ж ми повинні страждати? Один російський режисер сказав, що у сучасної дитини російської є троє родителів – папа, мама і телевізор. Так я вам скажу, не дай Бог таких родителів, як оцей телевізор. Але він же міг би бути використаний для багато чого, і для того ж морального виховання оцього страшного рівня. Ви ж зверніть увагу, справді створився новий тип людини.
А це ж не могло пройти так даремно ці всі страшні роки. От. І замість того, щоб виховувати, дати моральне виховання людям, населенню, створювалася ідеологія. І це всі тоталітарні держави продемонстрували в 20 столітті. Потім ця ідеологія робила з людей якихось роботів і ними їхньою свідомістю маневрували. А чому б нам, українцям, народу дуже шляхетному в своїй основі, дуже мученицькому, подвижницькому, який проніс через віки таку трагедію і вижив, чому б нам зараз не зайнятися оцим гуманним і моральним вихованням, але при тому і бути жорстким. Не забувайте, що Богдан Хмельницький, коли він прийшов, вже зміцнів у своїй владі, він дуже не любив скликати Велику Раду. Бо, знаєте, у козаків вже ж була велика демократія, вони як вирішували? Криком, тупанням чобіт, от при галасі і великих фуріях, от історики усміхаються, при галасі і великих фуріях, як наша Верховна Рада. От. Так Богдан спочатку галасі великі фурії витримував, а потім він уже рідше скликав Верховну Раду, чи ту козаків, цю Велику Раду свою. От. Тому що ж не можна ж так, розумієте? Бо, ви знаєте, що там не написав Солженіцин, там, як обустроюють Росію, але в нього є одна дуже слушна думка. Я уважно прочитала, бо я ж думаю, як нам облаштувати Україну. От. То я думаю, що вони там пишуть. То він написав, одна думка в нього слушна є. Він каже, що у них дуже неправильно, що завжди все вирішується більшістю, як скаже більшість. А насправді треба прислухатися до меншості. Може, я трошки доточила. От, може, він не зовсім так сказав, але я вам скажу, що меншість завжди готова покласти життя і душу за те, що вона думає. От є така меншість. І чим менша меншість, та й на каторгу піде за свої ідеї. Ось до якої меншості треба прислухатися. Розумієте? А більшість так той, щоб квартири були на прилавках, розумієте? Наша ж до них прислухатися. От. Розумієте? Так що я, ну треба прислухатися, не думайте, що я так уже, але треба виховати цю більшість, щоб вона соромилася свого плебейства і щоб вона мислила, принаймні злякалась. От мої сусідки по купе прийшли на українську мову. Як вони вже бідні говорили, от. Це вже було нещастя. От. Але говорили. От. Ви знаєте, а то у нас що ж виходить? Якби ж у нас он сидить Михайло Косів, яку я так давно люблю, от, відродження. От. А я ще в 60-х роках написала «Гусениця еволюції». Виродимось, відродимось і знову виродимось. Якщо ми не будемо цілого ряду речей зараз робити, вони на часі, як нам не є важко. І, зокрема, от товариш Ленін казав, що для революції що треба? Захопити вокзал, пошту і що ще? Телеграф, да? Банки, ну він знав, що треба захопити. А я знаю, не для революції, а для української держави преса, кіно і телебачення. Японське чудо у нас справді не може статися. У нас українське чудо вже сталося, держава вже у нас є. А далі буде продовжуватися це з мукою великою. І станеться чудо, ця нація відродиться, от, і буде прекрасна держава. Але якщо ми не будемо всі такі
розтерзані, і якщо не будемо розчаровані, якщо не будемо питати з-за кадру, що ж ми за народ такий? Повторюю, народ прекрасний, може навіть унікальний народ. І щоразу, коли я це відчуваю, я щаслива. Але я думаю, що я вам почитаю вірші, бо поетам не гоже говорити прозою, правда? Краще про це все можна сказати віршами. Читаю зовсім нові вірші. Може, хто знає, у мене були надруковані такі найновіші вірші, коротко, як діагноз. Ось десь в продовження цієї такої діагностичного циклу. А може, він уже якийсь інший. Час поле тихою сапою. На світі бойня і гризня, а я йду до водопою, веду крилатого коня. Ріки немає, русло всохло, дно каламутне і брудне, і кінь здригається, і охло, і ще раз в душу ремигне. Ми також маємо приторію, шовіністичний карантин. Розгородіть мені історію, нічого не видно через тим. За що мені така тяжка покута? Як в баговинні плавать кораблю? До горя українського прикута. Я разом з Україною терплю. У нації галюцинації. Приснилась незалежність на блюдечку. З блюдечка вийшли марсіяни. А вони росіяни. Де осіли? Там і Росія. Месники перебили мисники. Хто месія? Історія крізь решето про сіє. Одержали Одержали Україну без бою і здають без бою. А втім, чому ж без бою б'ються поміж собою? Якісь держави — це вже порох, прах, а наша тільки шлях собі проторює. Впритул, звичайно, все це криза, крах. З дистанції часу так іде історія. Ще трохи і второпою, крізь мат і гопаки. Ми – буфер між Європою і тим, що навпаки. А я перевіряю, вірші ж то бачите ще з блокнота, а я собі слухаю, а може вони погані, то я їх друкувати не буду. А там, де ви аплодуєте, подумаю. Розумієте, я не хочу писати таких віршів, я їх не хочу писати. Я сказала це нещодавно чоловікові. Слухай, я хочу писати лірику, я хочу писати ніжні жіночі вірші. І взагалі я не хочу думати про політику, я не хочу. Я хочу займатися жіночими справами. От. А воно про політику хай мужчини думають. Воно, кажу, скільки штанів ходить по Києву. А він мені так резонно каже: але штани – це ж не мислительний орган. Мій Богдан Хмельницький, Берестечко. Чи, може, ми не лицарі були,
своє жіноцтво шанувати не вміли. Пани вино їм стухольки пили, а ми у шапці ніженьки їм гріли. Віки йдуть, а нам усе амінь. Нема спокою між Дніпром і Бугом. Вже стільки літ, вже стільки поколінь, усе життя між шаблею і плугом. Так нам судилось, так нам довелось. Все нас руйнують, як ахейці Трою. У нас хлоп'я на ноги зіп'ялось, і вже притьма хапається за зброю. Ми хто кого? Ми хто за кого? Ми не хто кого. І ця війна не яєву призвіться. Мось панство йде гуртом на одного, а наш один і чорта не боїться. Аби який перед собою корч, півсотні війська полетіло б сторч. Хто йшов на нас, той повертався з гулями. У нас баби, і ті стріляють дулями. І все одно вікам у ярмі. Усім чужі, для світу незначущі, чи що ніяк не виримся самі, чи що у нас сусіди загрибущі, ми – вільні люди вільної землі, тавро поразки маєм на чолі. Все берестечко моє, Богдан, це якраз воно так і називається берестечко, бо це про поразку. Там є такі рядки. Що ж, битву я програв, повіситись не штука. Ніхто на допомогу до мене не примчить. Поразку треба знати. Поразка – це наука. Ніяка перемога так не вчить. Так що, якщо ми якусь поразку зараз маємо, то поразка – це наука, і ти в цій академії спудей. Так що моє берестечко дочекалося слушного часу якраз про поразку, котра має бути поштовхом до перемоги. А тут шматочок про Богдана Хмельницького. Він після поразки під Берестечком, його тоді ж не прийняли в Чигирині, не прийняли на Масловому Броді. І він втратив військо, втратив довіру до себе, вже обирали десь якогось гетьмана. І він був у Павлочі, там на Гончарах, у фортеці. І от всі його почуття з цього приводу. Все винен я за все, у всьому. Не штука битву розпочать, і першу битву, і другу, і сьому. Все мусив я передбачати. Я ж так був употужнився на ляха. Я ж так за ці роки їх перетряс. Чому ж не взяв я шапку мономаха у свій найвищий взоряний свій час? Була б у мене влада нестеменна, і сам я був би рівний королям, і мій народ дорівняний до мене уже ніхто не смів би обмовлять. Мої полки мою питали згоду. Я завагався, згоди я не дав. А цар московський, він якого роду? Він що, з князів? Я сам герба Абданк. У них там Боголюбський, у них Тверські та Клязьминські. Романова знайшли десь, одмили од грязі. А в мене за плечима король Данило Галицький. А в мене за плечима всі київські князі. От і сижу, дивлюся на вали. Каміння, скель – оце мої все трони. Над королями страж несуть орли, а наді мною каркають ворони. Ви знаєте, що була така думка, щоб Богдан, коли він в'їхав вже переможно в Київ, але не судилось.
А це іще один шматочок вам читаю невеличкий. Про те, як священик Шрамков, Павлочі був такий, котрий приніс йому звістку туди, у цю стару фортецю, де він був дуже самотній, Богдан, приніс йому звістку, що вже по Україні десь обрали гетьмана. При Богданові живому він довів до поразки під Берестечком, вже обрали. Вже, каже, десь і гетьмана обрали, уже й не одного. Розломлять булаву, розломлять, підгризуть, як миша, як полівка. Всі хочуть булави, всі борються за власть. І буде булава, як макова голівка. Отак поторохтять, і знову хтось продасть. Не той, так той, там зрада, там злодійство. Там вигнали Сомка, обрали Слимака. Там наливайківці побились злободівцями. Там ті обтих зламали держака. Усе хтось про когось вигадає байку. Усі ворота чорні від смоли. Ті шило проміняли вже на швайку, а ті ворли тетерю призвели. Там вибрали якогось чоловічка і думають, що це вже Віфлеєм. Ще й прізвище хороше – заплюй свічка. Отак одне одного із заплюєм. Отак воно йдеться до руїни. Отак ми і загрузаємо в убожство. Є боротьба за долю України. Все інше – то велике мискоборство. Спілкування з Ліною Василівною Костенко з львів'янами тривало понад 3 години. Переповнена зала театру імені Марії Заньковецької не відпускала пані Ліну і готова була до спілкування ще стільки ж часу. Атмосфера щирості, правди, довіри присутніх до гості і навпаки була просто винятковою. Пригадую, в одній із записці, які оприлюднювала, а там маса записок була, Ліна Василівна. І Ліна Василівна особливо озвучила цю записку. Хтось із присутніх написав, цитую: «Хай буде благословенний той лелека, який 19 березня подарував Україні пані Ліну». Зала шаленіла від овацій. Ми знаємо, що весною 19 березня до нас з вирію повертаються ці благородні птахи-лелеки. Вони завжди приносять надію на добро, на щастя. Саме у цей день, 19 березня, і народилася Ліна Василівна Костенко. Наша програма долучається до вітань і просить Господа здоров'я і многих-многих літ для великої українки, геніальної поетеси Ліни Василівної Костенко. Я дякую вам і до наступного тижня. Бережімо Україну, шануймо Україну.